таке відчуття було, що дійсно, знаєте, що, мабуть, я їду в один кінець. Як кажуть, стрьомний піп. Не міг прищупати мій пульс, і він мною прикривався. Хірург уже сантиметром вже рахувала дирки мої від куль. Ти ж позитив. Вот. І до тоді... речі, цей позивний, це про вашу рису характера? Так. Знаєте, щось щелкнуло. Я її взяв до себе. Практично ніхто не вірив в те, що я вижив, і біля мене поклали чорний пакет. Якщо б ми столицю не втримали, як казав мій побратим, вже б не було і сенсу далі воювати. Едуард Сафронов із Херсона. Нині живе на Хмельниччині, а на початку повномасштабного боронив Київ. Із півночі – у Мощуні. У складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Власне, на їхню честь від літа 22-го перейменовано одну з центральних вулиць у Броварах. Це ж неспроста, Едуарде. Так, тому що події, коли розвивалися дуже інтенсивно, і ми стояли, дійсно, боронячи цілісність нашої держави, і завдяки нашим побратимам та посестрам ми втримали столицю. Тоді називали Мощун щитом столиці. Так, тому що ми нашою бригадою вистроїлись повністю в лінії оборони Мощуна. І прийняли бій, і прийняли їх всю жорстоку навалу, тому що вони були тоді в перші дні повномасштабного вторгнення повністю оснащені. В них було все, що їм треба було. Ми також тримались. У нас був особовий склад дуже навчений після АТО, після ООС. І ми знали, що робити і як тримати оборону столиці. А місце постійної дислокації вашої бригади у Білій Церкві, правильно? Так, у Білій Церкві. Ага. А коли отримали наказ вирушати і куди? Як, власне, в Мощуні опинилися? В ніч з 23 по 24 лютого 22 року поступив наказ о пів другої ночі, що ми шикуємося і вирушаємо колоною під Київ в місто Мощун. Ви вже розуміли, чому? Тому що загалом в той час ще Україна не знала, що починається повномасштабне вторгнення. Так, на офіційному рівні у нас не було що, про те, що говорила, що буде велика війна, як я її називаю, широкомасштабну війну. Все було на рівні очікування, і більшість нашого населення не було проінформовано. Дійсно, що може статись. Але ми, як військові, вже на відсотків 90, навіть 99 відчували, що буде велика війна. Ми виїхали колоною з Білої Церкви, це ще була ніч, і водночас ми вже сіли, як кажуть, в телефонах і читали останні новини, що відбувається. Тоді ще інтернет був, і ми читали, що там вже і плітки були, що там і в Одесі десант висадився, і що вже в інші міста вже ворог пішов повністю, Донецький, Луганський напрямок, і вже з Крима пішли колони через Чонгар на Херсонську область. Тому ми навіть вже спостерігали перші вже випадки, коли ракетна атака була. Ви вже чули це, так? Так, так. Вже були вспишки, ми бачили, вони вже проходили. Дорогу виїзду з Києва повну машинами, повністю вся дорога з Києва була, повністю вся в машинах, тобто тягнучка була дуже велика. От, а ми їхали навпаки в Київ військовою технікою і бачили, як ми були одні. Тобто в Київ практично ніхто не їхав, окрім нас. І таке відчуття було, що дійсно, знаєте, що, мабуть, я їду в один кінець. Таке було відчуття, і я одразу почав писати своїм друзям, хто тоді на той момент були за кордоном. Вони знали мою родину, мою дружину, моїх дітей. Будь ласка, подивіться за ними. Не залиште їх самих, бо я можу не повернутися з фронту. Ви зараз можете собі пояснити, чим були надиктовані оті ваші відчуття? Я не знаю людей, військових, кому не було страшно. От. Відчуття таке було, що ми будемо зараз тримати цю навалу. Підготовлену.
Коли у вас було перше бойове зіткнення? Вже після того, як ми окопались, це було 20... Це вже район Мощина. Так, так, так. Коли ми вже окопались, це вже були перші повідомлення про колони ворога. І перше вже таке серйозне зіткнення, це було вже 27 лютого, коли по нам вже почали працювати вертушки. Там, на нашій позиції, де ми були, і з іншого боку вже був наступ колоною броньованою, коли був наш перший полеглий наш захисник, офіцер з позивним директор Антон Антонюк. Це він у нас був перший полеглий в цій широкомасштабній війні. Ви були головним сержантом роти. Так. Що було у ваших компетенціях? Моєю компетенцією було забезпечення особового складу зброєю. Сам особовий склад я повинен бути знати, повинен бути працювати з особовим складом, те, що людей, що їм потрібно. І також у нас був старшина, котрий там одягом займався, ну і цими функціями я теж займався. Тобто всі потреби військовослужбовців я задовольняв. Тобто я слухав до широкомасштабної війни їх потреби там у відпустці, про сімейні проблеми. Це все проходило скрізь мене. Тобто я в парі з замполітом тоді ще роти і командиром роти, ми працювали над цим, ми добилися цього. Напередодні Великої війни, наприкінці 21-го року, ми були визнані кращою ротою в бригаді. В Мощині ви більше були серед солдатів чи як головний сержант більше у штабі? Ні, я був постійно солдатами. Ні разу я не був напередки в штабі. Я жив з ними в окопах, я з ними копав, я з ними строїв бліндажі. І повністю перевіряв позиції, ходив, коли була можливість, коли обстрілів не було. Навіть і були такі моменти, що і під обстрілами бігав, збирав інформацію. Тобто, що мені треба було? Мені треба було узнати, у всіх ли все є. Тобто, всім все хватает. Магазини, автомати, БК, бойовий комплект. І помимо цього, ще треба було узнати, коли були новенькі солдати приїжджали. Це я можу окремо розказати про цю подію. Так, на рахунок того, як патріоти дійсно з перших днів повномасштабної війни, вони одразу з перших днів приїхали і вже просились, як кажуть, на фронт. Це було. І знаєте, коли мені дали завдання поїхати на пункт збору хлопців, я побачив ці гарячі очі людей, котрі я розумів, що вони навчені, тому що я навіть і зустрів знайомих побратимів, котрі були звільнені, і вони з перших днів прийшли. І мені навіть був вибір, кого взяти. Не так, що от, аби дали і все, і до свідання, а іменно сам вибрав тих, хто мені був потрібен. І ще я бігав, збирав пофамільно списки по позиціям новоприбулих. Об'ясняю чому, тому що якщо б я не подав в штаб ці прізвища цих добровольців, я подавав в різні штаби, щоб не було втрати цих списків. Їх не внесли би в книгу бойових дій, в журнал бойових дій, і вони б не числились як військовослужбовці. Тобто їх би зарахували просто цивільних, котрі там десь були, і їх там і вони загинули. Вони всі загинули? Так, на жаль, практично всі хлопці загинули. І зараз я знаю, що їх родини отримали виплати. Тому вони числилися як військовослужбовці 72-ї окремої механізованої бригади. Постійно нас утюжили по позиції літаки, вертушки, зградів по нам працювали і також танки. Це все вони робили, коли вони могли дістати нас, ну, я маю на увазі, зброю.
Тому що ми не дозволяли їм близько підходити броньованою колоною, тому що коли зі мною зв'язався замкомбата з позивним «Калина», він сказав: «Позитив, дивись, зараз з тобою зв'яжуться з Нацгвардії артилерісти, і ти будеш з ними співпрацювати на рахунок колон противника». Добре, я прийняв команду, і тому що в мене була можливість слідкувати, де проходять колони, і плюс завдяки тому, що я отримав інформацію від місцевих, де стоять їх колони, де вони рухаються. Завдяки цьому дані інформації координатам я повідомляв це нацгвардійцям артилерії, і з позивним «Кривбас» був такий нацгвардієць, був командир, котрому я робив доклад, робив доповідь, і працювала артилерія, і я вам хочу сказати, дуже успішно, тому що постійно були чорні дими, стояли там, де треба. Найбільше у тих боях ви співпрацювали з нацгвардійцями, чи були ще інші підрозділи? Так, також були на поміч, приїжджали бійці сил спеціальних операцій, котрі виявляли і отрабатували по противнику, заходячи в мінус. Мінус – це значить те, що вже окуповано селище, і там присутній ворог. І тоді вже наші хлопці з сил спеціальних операцій вночі ходили і працювали по ворогу, тобто, як кажуть, вбивали, знешкоджували. І виходили тихо обратно. Тобто з їхньою допомогою я ще виловив танк, котрий по нам постійно робив, блуждаючи, як кажуть. Якими засобами? Як це виловили танк? Я з цими хлопцями з сил спеціальних операцій, я вже знав наші вже дорожки, стежки по позиціям. Я їх вивів на ту позицію, де він постійно по ним працював. Позиція була у нас Криничка. Коли ми його виявили, коли ми вже поняли, куди він рухається, де він буде вставати, ми через планшет з хлопцями сил спеціальних операцій виявили координати і подали ці координати вже артилеристам, котрі доволі таки 100% красиво отработали і цей танк знешкодили. Це для вас не перші були бої? Так, я через київський військкомат спочатку 15-го року в Голосіївському районі це було, записався до лав Збройних сил України, потім поїхав на навчання, навчався. І навчався у дійсно таких серйозних людей, котрі приїхали в навчальний центр. Потім я вже знав, що це було головне управління розвідки. Вони навчили дуже таким гарним, хорошим справам, котрі потім допомогли мені навчати інших людей. Ви вже згадали про те, що місцеві допомагали, вам підказували, де позиції ворога. Як взагалі відбувалася співпраця з місцевими? Коли прийшли хлопці, місцеві добровольці прямо з цього окупованого села потім вже, де їх рідні були, практично всі ці добровольці, що прийшли, вони були зі мною на моїй позиції. Із військових були тільки я і військовослужбовець з позивним «Амазонка» медикиня Ніна Кваша, героїчна дуже дівчина, вона дійсно виправдовувала свій позивний. І ми з ними шість добровольців, хлопців було, пізніше вже перетягнулись на нацгвардійці. І ми з ними вже знайшли спільну мову, і завдяки їм, і завдяки їх родичам, котрі були вже в окупації, ми знали, як рухається противник. Чи були інші, які не допомагали, а навпаки? Так, на жаль, один хлопець, котрий потім нам, ми узнали інформацію, що його батьків взяли в полон, щоб він здав точні наші позиції. У нас позиція пірати була, це була крайня позиція, і до неї йшла дорожка з іншого селища. І в той час до нас йшов поп зі своєю попадьою, з рюкзаками. Вони до нас йшли і дуже просились прийти. У нас, виходить, позиції були, там теж дорога була.
От, він просив, щоб він, ну, щоб я дав дозвіл пройти тою дорогою, бо вона була коротше в село інше попасти, де ще воно було не окуповано. Після того, як з ним поспілкувався, я зрозумів, що це якось, як кажуть, стрьомний піп, котрий розмовляв, по-перше, російською, потім він не відповідав на мої прямі питання, молитесь ви за Україну чи ні, він не відповідав. Він просто сказав, я молюсь за мир. І коли він вже почав розуміти, що я його не пропущу, а я би вони за яких обставин би не пропустив, ми взагалі вже цивільних не допускали, і після цих подій, коли вже село було окуповано, інше, з іншого боку, хто приходив, ми вже нікого не приймали, хто би там був чоловіків, ми їх всіх, як кажуть, віддавали спеціальним людям, котрі вже з ними вже більше спілкувались. А цей піп, коли він вже зрозумів, що у нього нічого не вийде пройти через наші позиції, він мені каже, ну давай я тобі тоді дам, от у мене тут грибочки є законсервовані. Я вже тертий калач навчений, я знаю, що не можна брати від незнайомих людей і тим паче підозрілих їжу. Я у нього не взяв, біля мене тоді стояла амазонка і теж саме казала, що ми нічого не візьмемо, ми вас не пропустимо. І він пішов. Нам він залишив подаруночок в виді вертушок, котрі ціленаправлено налетіли. Пізніше, коли про нього дізнались хлопці з ССО, вони до нього його знайшли, поспілкували з ним, так, і він виявився коригувальником. Він коригував по удари по нам. Які були наслідки того, що коли до вас налетіли вертушки? На жаль, у нас тоді були втрати. 200-ми, 300-ми, саме шкода дівчину медикиню з позивним Геля Ангеліна Євдокімова. Було їй на той момент 19 років, вона була сирота. Але вона, коли був обстріл з вертушек, не побоялась, побігла робити першу медичну допомогу нашому пораненому бійцю, побратимому, з котрим досі спілкуюсь. Ну, на жаль, прямим влучанням в неї з вертушки його практично розірвало на шматочки. Дуже багато було поранених хлопців. Вони відлетіли. На жаль, ми їх збити не змогли. У нас тоді не було такі зброї, котра працювала по авіації. На жаль, ми її збирали потім в чорний пакетик. Ну, тоді у нас і пакетів не було, у нас була тоді тканина, ми її туди в тканину завернули. Коли вже медики приїхали, група евакуації, то вони вже її в пакет склали. Дуже моторошно було. Наскільки великими взагалі там у Мощині були ваші втрати? Знаєте, це доленосно знаково для мене. Бій, контактний бій. Ми тоді попали в оточення російського спецназу. Вони, на превеликий жаль, вибили тоді через понтонну переправу, через річку Ірпінь по позиції Марс. Вони вибили нас гвардійців, і хлопці не встигли нас попередити по рації, тому що тоді вже кацапи ребами заглушили нам зв'язок, заглушили нам інтернет, телефонний зв'язок. У нас тільки була зв'язь між собою по рації. 13 березня 22-го року, ровно о 6-й годині ранку, ворог масово почав обстрілювати з мінометів. Дуже так плотно так по нам працювали, що ми навіть практично не могли голову висунути. Коли вони зробили перерву обстрілів, у нас вже, на жаль, були 300 поранених хлопці. Ніна Амазонка тоді надала їм першу домедичну допомогу. Льоша з позивним Чача Олексія Братенка тоді ранком їх вивіз
на бусі, котрий він сам знайшов, бо у нас була медична машина вся простріляна, вона вже не могла вивозити поранених, тому він знайшов у місцевих бус, козельку, котрий у нас була практично медична. От, і її він ранком тоді вивіз уже в зелену зону, як у нас у військових кажуть, поранених, де далі передали, і він повернувся. От, пізніше вже, коли я заступив на чергування з побратимом на позивний мебельчик, почалися з тила вже постріли. Тобто там, де в нас був тил, вже почалися такі активні постріли. Зі мною ще були хлопці з Нацгвардії, хлопець-офіцер з позивним «Ходок», котрий, я йому кажу: «Ходок, візьмі, узнай, хто це, не свої», бо ну, іноді був «friendly fire», ну, тобто дружній вогонь, що не могли вияснити, хто це, то свої або чужі. Ну, бувало таке, це війна, це теж таке є. Я йому кажу: «Узнай, це не надгвардійці їдуть, а наші зустріли і починають». Він починає виясняти, каже: «Ні, це не наші». Я даю команду мебельщику, залишаю одного вартового, кажу: «Мебельщик і хлопцям з Нацгвардії, беріть кулемети, покемони, ну, це так кулемети ми називаємо, в ПКМ. І у нас всі завжди караба були заряджені, тобто ми постійно були готові. От, і ми побігли. Хоча я знав, що в мене там стоять хлопці, чатують, пости в мене стояли із тилу. Ну, там уже дуже активний вогонь був. Ну, і як вияснилося, потім, коли ми вже почали вже відстрілюватись, ми вже бачили противника, це був контактний бій. Тобто практично за 20 метрів вже вони в чорному одязі вже були, як я пам'ятаю. От. Після цього, коли ми вже почали відстрілюватись, знаєте, от я вам чесно скажу і тим хлопцям, хто зараз стає до лав Збройних сил України, мобілізується, саме головне вам, хлопці, хочу одне сказати: вчіться тактики, вчіться медицині і обов'язково не забувайте про захист. Це шолом і бронежилет, бо тоді я в цьому всьому був, і я вам хочу сказати, що мене це все і спасло. Коли вже мені приліт був вже в ліву частину плеча і моєї руки, де мені її практично вирвало всю повністю руку, вона мені залишилась просто болтатись на кожі, також її тримала. Я вже розумів, що я вже не міг рухатись, бо кров вже почала вже дуже сильно ляти, і я відчував на собі, що прилітало, і чув, що вони поруч, і наші хлопці, хто був поруч, відстрілювались, і я вже по рації повідомляю, що 300-300 на позиції пірати. І мебельщик той, який був біля мене, теж отримав поранення. Ну, от. І я і нацгвардійцям уже по рації казав: у нас 300, допоможіть. Почув від них, що вибачте, нас вже вибили. Хлопці, ми вам вже нічим не зможемо допомогти. Це були слова. Тримайтесь. Потім я вже подумав по нашій рації, коли я міг ще рухатись. От. І, мабуть, нас десь почули хлопці. Тому що противник, коли вже по нам отробив, от, завдяки Ніняному боксу, котрий вона розкидала, ну, ніяк розставила, медичний, бо моя аптечка вже не допомагала вже нічим, бо дуже тяжкі наслідки були прильотів по мені. Мій побратим мебельщик, коли ще був притомний, бачив, що я вже білію, подумав, що я вже все, я вже 200-й, бо він вже не міг прищупати мій пульс, і він мною прикривався, як брусвером, знаєте, як я лежав. Це він вже мені розказував, тобто я вже був непритомний, і він розказував, що він із-за мене прятався.
і відстрілювався. Він казав, що вони пёрли і пёрли, їх було тоді дуже багатенько. Я не здивований, коли я вже попав на ВЛК пізніше, і коли мене там вже хірург вже сантиметром вже рахувала дирки мої від куль. А вже така конкусія, в ліву частину все прилетіло. Ну, я кажу, ну лежав на спині, кажу, а все, в лівий бік мені прилітала і рука, і це, говорю, і глаз не бачить, і вуха не чує, і нога вся прошита. А потім уже пізніше, коли ворог, що саме цікаве, мебельщик мені розказував, коли вони вже робили зачистку, добивали 300-тих. Один із кацапів кинув в нас гранату. Ну, я так розумію, що зверху вирішили по-своєму на рахунок нас. І ця граната вдарилась в дерево, під яким я лежав, і відлітіла обратно. Ну, це прямо диво. Так, напередодні контактного цього бою, коли я перевіряв позиції, я йшов по стежці і побачив, щось таке цікаве лежить по дорозі. Спочатку перешагнув, пройшов. Коли я вже повернувся, придивився, от лежала така от лялечка мотанка і дивилась на мене. Знаєте, щось щелкнуло. Фух. Я її взяв до себе і поклав в куртку. У мене ще така куртка була стара, ще з 15-го року, ЗСУшна. Я її поклав сюди, до телефона, біля серця, як кажуть. От. І мені її пізніше, її в крові, у мене фотографія є, її телефон і берці, що залишилися, всі остальні речі з мене зрізали. От, мені її повернули, і я зрозумів, що, мабуть, і вона теж дуже спасла, значить, вона там не зря лежала. От, і вона, мабуть, мене теж спасла. От, коли вже ворог вже пішов, вже далі. Ті хлопці, хто вижили, вони знали, що на нашій позиції є 300-й, такий, як я, мебельщик і, по-моєму, ще один чи два хлопці, ну, з інших позицій вже було, бо я це вже зі слов своїх побратимів розказую. То коли до мене підбіжав один хлопець, він ну, дуже добре розумівся в тактичній медицині, і він сказав, що я ще живий. Хоча я вже був білий. Ну, хлопці мені розказували, що коли вони мене в цей бус простріляний Льоші Чачі, котрий він напередодні буквально привіз, і завдяки цій, цьому боксу амазонці, котра приготувала, і вона розставила кожні 10 метрів, тоді у нас нам дуже допомогли з цим забезпеченням медичним. І коли мені надали допомогу, затампували всі ці дирки від осколків та куль. От, він сказав, що він ще живий, він ще живий, давайте його грузіть, хлопці, грузіть його. І коли наші хлопці вирушали, спочатку вони вже хотіли їхати напряму в сам Мощун через центр, той мебельщик вже ще був притомний, він сказав, ні, поїхали в об'їзд, я знаю стежки, я вам буду показувати. І завдяки цьому, а евакуацію керував хлопець, на жаль, полеглий з позивним Мірон. Він нас тоді всіх згрузив, він був на той момент старшим солдатом. Ну, він взяв на себе обов'язки командування тоді, групи виживших хлопців, і він зайняв кругову оборону. І він дав команду збирати 300-тих і грузити їх в цей бус. На жаль, цей хлопець загинув. Я хочу його мамі ще раз подякувати, що вона виростала такого сильного, мужнього, героїчного хлопця, як Мірон. Дякую вам дуже. От. І коли нас погрузили, нас вивезли, і коли мені вже пізніше розказали, що мене в Вишгороді не взяли, бо я був дуже тяжкий. Ну,
Не знаю того хлопця водія, котрий нас віз, але це дуже героїчний хлопець, тому що він нас не кинув. Він нас перегрузив в іншу машину, бо та вже машина, та газелька була простріляна, вона заглохла. І він нас повів в центральний шпиталь МВС. Нас прийняли. Пізніше медсестра розказала, санітарка, що практично ніхто не вірив в те, що я вижив, і біля мене поклали чорний пакет. Я прийшов в себе від удару, тоді біля шпиталю розірвалися снаряд або бомба, я вже точно не пам'ятаю, і скло попадало на мене. Це вже другий раз біля мене моя, як кажуть, подружка смерть ходила. І коли вже мене дівчата з моєї бригади, зі штабу знайшли, і були дуже здивовані, що я живий, 300-й, вони мені подали, що я 300-й, не 200-й. От. І потім я вже почав виясняти за всіх інших. І, на жаль, оказалось, що практично всі мої друзі, побратими та посестри загинули в той день. Мене, знаєте, так накрило такою хвилею. Ну, чому от? Вони всі, а я от залишився. Знаєте, мені так от було тоді тяжко. І я зрозумів, для чого я вижив. Маєте на увазі, що ви залишились живим для того, щоб берегти пам'ять про полеглих? Я це бачила з вашої стрічки у Фейсбук. Так, знаєте, пізніше я вже почав шукати дані і номера телефонів батьків. Бо, знаєте, я хотів висловити свою подяку і розказати, які вони були мужні, які вони були справжні патріоти своєї країни. Коли ви почали видаляти контакти полеглих побратимів зі свого телефону? Знаєте, їх не видаляю. Жодного побратима, навіть ті, хто були в Фейсбуці, я не видалив. Знаєте, мені ніколи, мабуть, і палець, рука не підійметься, те, щоб стерти контакти своїх побратимів і видалити їх з друзів в Фейсбуці, бо вони навіки зі мною друзі. Додали до них ще контакти їхніх батьків. Батьків, да, додались батьків контакти, батьки додались мені в друзі на Фейсбуці. Ця сторінка в мене відкрита, і я кого не знайшов з батьків ще полеглих побратимів з нашого підрозділу, будь ласка, звертайтесь. І знаєте, для себе я вирішив робити активну таку позицію свою, пам'яті своїх полеглих побратимів, щоб про них пам'ятали. Наскільки складно було налагодити контакт із батьками? І чому саме з батьками, наприклад, не з дружинами? Батьків – це діти. Знаєте, по телефону я відчував оцю пустоту. Людини, тієї ж матері, того ж батька, тієї ж дружини, вони дійсно не могли розмовляти. Вони плакали постійно. Вони постійно тремтів у них голос. І коли пізніше вже я почав з ними зустрічатись, їздив до них додому, їздив на могили своїх полеглих побратимів, я бачив, як їм тяжко. І мислі у них були дуже такі, знаєте, тяжкі. І мені треба було з ними спілкуватись, мені треба було їх слухати, бо їм треба було висказатись, їм треба було зрозуміти те, що вони не залишились наодинці зі своєю втратою. Вони бачать, що да, є побратим, котрий спілкується з ними, котрий може розказати, які вони були герої.
Тому що з позивним момент Андрій Зіновів, він в 22 роки був тоді на наших позиціях, був тимчасово виконуючий обов'язки командира роти. Командир роти був в центрі Мащуна, а він був на наших позиціях і він не спав практично. Він навіть берця не міг зняти. До того людина включилась і показала справжній, який він офіцер. Він тільки-тільки прийшов до нас наприкінці літом 21-го року з академії тільки львівської. Він її закінчив. І от війна показала от його як справжнього бойового офіцера. Він не потерявся, він не розгубився. Та те, що йому треба було, він питав нас у сержантів, що робити. І оці, це от батькам момента. Льоші Чачі, Антона, директора Амазонки Ніни. Оце всім було важливо знати, що їх діти були справжні герої. Мірон Андрій. І батьки залишались, вони відчували те, що можна насправді подзвонити комусь і щось розказати. І мені тяжко було, да, я розумію, слухати це. Ну і з другої сторони, я розумів і бачив, яких потім було легше. Так, да, вони досі при спілкуванні зі мною можуть зірватись і почати знов плакати. Ну знаєте, коли в цьому році на річницю боїв за Мощун 13 березня цього року я їх зібрав всіх, я вже бачив, коли вони почали посміхатись. І коли вони виходили, знаєте, я от бачу, що моя праця була, не дарма моя праця була, тому що вони виходили вже з посмішками, бо вони всі друг з другом спілкувались, і я бачив, що вони вже, як друге дихання в них відкрилось. І я дав їм зрозуміти, що от ваші мислі самогубства – це не те. Ваша а дитина, такі були? Так, у них постійно це було, і ні на ні одніх батьків. Ви монтуєте ролики, згадуєте і таким чином про полеглих друзів? От ці ролики роблять дуже велику справу, тому що коли мене попросили на реабілітації включити ролики свої про моїх полеглих побратимів, хоча крім мене там ніхто їх не знав, інші військовослужбовці, побратими після поранення, но дало ефект розірвавшейся бомби, я вам розкажу. Коли вони просмотрели, вони практично всі плакали. А оказалось, чого вони плакали? Тому що вони дивились моїх полеглих побратимів. І згадували своїх полеглих побратимів автоматом. Коли я робив ролик про директора, про Антонюка Антона, знаєте, коли мама Людмила подивилась цей ролик, вона мені зателефонувала і сказала: «Едік, знаєш, коли я дивилась цей ролик, у мене було таке враження, що мій синочок до мене прийшов, і я з ним спілкувалася». Знаєте, мені так це зворушливо було, мені так зашиміло. Значить, я дійсно роблю ту справу і її роблю правильно, щоб люди пам'ятали. Ви, власне, маєте досвід і як пораненого, і як полеглого. Бо от не можу називати, я розумію, що військові продовжують називати 200-ті, 300-ті. Оцей досвід, він як позначається на вашому теперішньому житті? Знаєте, коли я сам своєю всією втратою здоров'я, своїми теж такими думками тяжкими і своїм станом психологічним, що я нічого не хотів. Я не хотів жити, бо мені було дуже тяжко, мене все боліло. Я не хотів, не бажав далі жити, бо я не хотів, бо ну що мені тепер робити, інваліду однорукому практично. І коли до мене вже почав постійно приходити, я тоді проходив реабілітацію в місті Другобич, і коли до мене приходив Зім'янський Андрій, сам психолог, і він коли постійно до мене приходив, бажав я того, не бажав. Ну знаєте, він сідав біля мене і зі мною розмовляв. І це дало свої плоди. Я пішов з ним на контакт. Він мені до того от піднімав мій стан вже психологічний, вже, як кажуть, в плюс.
що це дуже дало добре свої плоди. Коли я почав вже спілкуватися з іншими людьми, котрі вже психології більш-менш розумілись, і вони мені казали: слухай, ну ти живий. Значить, що треба робити? Треба підіймати свій стан психологічний до позитивного. Ти ж позитив. Вот. І до тоді... речі, цей позивний, це про вашу рису характера? Так. Так, я навіть мені казали, коли я приходив в себе до погрузки в машині, то мені казали, я ще навіть ще питався там і шуткувати. Пізніше, коли мені ще направили в Австрію на реабілітацію, я теж там познайомився з сильною психологінею Алею Шуть, котра так мене мотивувала, що я навіть не розумів, як я по горам з одною рукою міг підійматись. Та при тому, що мій стан такий був не дуже фізично задовільний. Бачила у вас у Фейсбуці, що маєте ви таке захоплення, складаєте пазли. Так. Ви можете зараз от з кількох пазлів скласти от ваше життя до сьогоднішнього дня? Які з цих пазлів у вас основні? Знаєте, я для себе скажу навіть, що я, мабуть, вже зібрав оці пазли. І ці пазли я почав вже складати, вже завершувати свою картину на ці пазли. Коли я вже підняв свій психологічний стан, я почав спілкуватись постійно з батьками полеглих, побратимів. Я побачив те, що я пожинаю вже з цього плоди, що вони вже знайшли собі якусь справу. Вони вже не сидять і не плачуть, а вони рухаються і щось роблять. Це дали, це в знаки, далось в знаки. І це, що я почав вчити, як допомагати військовим. Як себе поводити. То ви навчаєтесь на психолога, чи це ви курси спеціальні? Я, знаєте, як кажуть, самоучка. Тобто, да, я на поради у психологів питався, як, що мені робити, як з ними поводити себе, як спілкуватися, які дії, які рухи мені робити. Це все були, в мене навіть був тижневий такий по зумі онлайн-зв'язок з Алою, психологінею, з котрою я по годині спілкувався, і вона мене практично вчила, як військового, як допомагати іншим військовим або батькам полеглих побратимів. Тому, а їй було цікаво зі мною спілкуватись, тому що я, як поранений військовий, вийшов з того стану, і що завдяки іншим психологам ми потихеньку піднімались. І те, що я яким став, я останній пазл склав, я зрозумів, що мені в цій житті робити, куди мені далі рухатись. Оце саме головне в житті пораненого військовослужбовця. Ваші побратими чорні запорожці де продовжують боронити нашу країну зараз? Ну, славнозвісний Вугледар, всі про нього чули. 2 роки і місяць я, ви бачили, викладав цей ролик про оборону Вугледара. Наша бригада там трималась до останнього, ціною, на жаль, теж втрат. Но коли вони отримали наказ, вони відійшли. І по моїм даним, що хлопці розказували, вони зараз, як кажуть, проходять відновлення. І за мій другий батальйон мені сказали, що він зараз в Херсонській області. На відновлення з нашої бригади. Я дякую за все, що ви робили і продовжуєте робити. Дякую за розмову. Вам дякую за запрошення.